Зі сльозами на очах українці вшановують четверту річницю Іловайської трагедії. Родичі загиблих героїв прийшли до стіни пам'яті в Києві, аби помолитися за полеглих синів та чоловіків. Побувала там і наша Ксенія Колеснікова. Тисячі квітів, гучна молитва за воїнів, які полягли під Іловайськом. Сотні людей прийшли до стіни пам'яті згадати про героїв. Серед них дружини, матері та побратими загиблих. Мій син був разом із тисячами хлопців на Майдані. І тоді добровольцем пішов на війну. Через 2 неділі вишколу потрапив у батальйон Азов. Зачищав Маріуполь, Новий Світ і багато інших населених пунктів. Рівно 4 роки тому, 29 серпня, представники окупаційних військ повідомили, що відкривають так званий «зелений коридор» для українських військових та гарантують безпечний вихід. Коли ж ті почали виходити, бойовики цинічно відкрили вогонь. Тримайтеся, все нормально, не переживайте. Пайки не риб***! Мама, хто як не я, я пойду. Я просила, умоляла її. Він сказав, пойду. Забрався, пішов, визвали його, позвонили, я його доця. Доця, як буде, хто скаже, що я погиб, ти не віє, я чи погиб. Потеряв 7 своїх хлопців з одного тільки свого взводу. 3 автомобилі, усіка. І ну, до чого така сумна статистика, в моєму бусіці, саме в Кунгі, знаходилися зі мною це ще 2 хлопців. На виході з Іловайська один з них потрапив в полон, другого здесь немає, а він загинув. Ну, я вижив, вийшов з оточення. Від моменту страшної трагедії, у якій загинули 366 наших бійців, ще понад 500 були тяжко поранені, пройшло вже 4 роки. Однак родичам загиблих час рани так і не залікував. Просто навчились жити з цим горем. Вважаємо, що ми продовжуємо діло своїх дітей. Повинно бути навпаки, діти повинні продовжувати нашу справу. Саме цей день тепер активісти хочуть, аби президент України визнав Днем пам'яті усіх загиблих захисників сучасної України. Ксенія Колеснікова, Олександр Енгстрем. Новини. Правда тут.